7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Центральна виборча комісія почала рахувати голоси. На 7 годину вже опрацьовані майже 26% бюлетенів. За попередніми підрахунками, лідирує партія «Слуга народу». Її підтримали понад 42% виборців. Друга – опозиційна платформа «За життя». За неї свої голоси віддали 12,7% громадян України. 8,7% проголосували за «Європейську солідарність». Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» підтримали понад 8% виборців. За партію «Голос» – 6,4%. Нагадаю, згідно з результатами національного екзит-полу, 5% бар'єр на дострокових парламентських виборах долають 5 партій. Зокрема, політсилу «Слуга народу» підтримали 44% виборців, партію «Опозиційна платформа за життя» – понад 12,5%. За «Європейську солідарність» свої голоси віддали трохи менше, ніж 9% українців, 8,3% отримала «Батьківщина» і замикає п'ятірку партія «Голос» майже з 6,5% підтримки виборців. У штабі «Слуги народу» реакція на екзит-поли була стримано святковою. Туди приїхав президент України Володимир Зеленський. Він подякував виборцям за підтримку його політсили. Серед пріоритетів роботи партії в Раді назвав припинення війни на Донбасі, повернення політв'язнів і моряків із російського полону та перемогу над корупцією. Зараз буде нова Верховна Рада, з'явиться уряд, з'явиться генеральний прокурор, новий генеральний прокурор. Ми будемо працювати над всіма обіцянками, які я давав упродовж своєї передвиборчої кампанії. Представники політичної сили «Опозиційна платформа за життя» заявили, саме їхня партія була найпопулярнішим об'єктом незаконних атак. Найбільше порушень у Донецькій, Харківській, Запорізькій, Дніпропетровській та Одеській областях, крім підкупу, незаконної агітації та вкидання зайвих бюлетенів, були й новомодні хибні мінування. Члени політсили заявили у парламенті наступного скликання боротимуться проти мажоритарної системи виборів, оскільки, на їхню думку, саме вона відкриває можливості для фальсифікації на місцях. Хочу сказати всім велике спасибо і завірити всіх, хто проголосували сьогодні на збирательних участках, що країна зміниться, вона стане краще, країна повернеться на мирний путь, країна повернеться до того, щоб заботиться о людях, а не жити віддільно якоюсь життю від своїх же граждан. І ми, вторая по величині політична сила, будемо залогом того, що це пройде, і всі люди в ближайшее час почувствують облегчення. Лідер партії «Європейська солідарність» Петро Порошенко після оголошення екзит-полів подякував своїй команді, наголосив на головних тезах програми партії, зокрема це вступ України до ЄС і підтримка української армії. Говорив Порошенко і про майбутню коаліцію, заявив, «Європейська солідарність» готова об'єднатися з голосом Святослава Вакарчука. Порошенко ще раз представив першу десятку свого списку. Нам з вами спільно забезпечувати незворотність курсу України в Європейський Союз, незворотність курсу в НАТО. Наші рішучі дії по звільненню Донбасу і наші рішучі дії по звільненню Криму. У штабі партії «Голос» результати екзит-полів зустріли оплесками. І лідер Святослав Вакарчук вийшов на сцену та подякував своїй команді і виборцям, які за нього голосували. З ким партія вступатиме в коаліцію та кого висуватиме у прем'єри, поки що точної відповіді немає. Проте там зазначають, об'єднання з ними можливе за умови виконання 4 умов. Це вступ до НАТО та ЄС, деолігархізація та дотримання верховенства права, що передбачає судову реформу. Для нас ключовими та основоположними є рух України до Європи, до європейських та євроатлантичних структур. Для нас основоположним є правило «закон один для всіх». Для нас основоположним є невідворотність покарання за порушення закону будь-ким. Для нас є абсолютно важливим і принциповим створення вільних умов в економіці, створення таких умов, коли перестануть існувати олігархи. У ЦВК вже оприлюднили дані щодо активності виборців. Згідно з ними, на дільниці прийшли
49,84% українців. І це найнижчий показник за всю історію парламентських виборів в Україні. Найактивнішою була напередодні Чернігівська область. Там проголосували майже 55% виборців. Трохи менше на Тернопільщині, Полтавщині та Львівщині. У Києві свій громадянський обов'язок виконали майже 49%. Найнижчою активність виявилася на Закарпатті. Там на виборчі дільниці прийшли трохи менш як 42% жителів. Низькою активність була і в Чернівецькій області – 42%. Понад 40 кримінальних проваджень відкрили правоохоронці в день голосування. Про це повідомив заступник голови Нацполіції Олександр Фацевич. За його словами, до поліції надійшло майже 2000 заяв і викликів, пов'язаних із порушеннями виборчого процесу. Найбільше таких повідомлень зареєстровано на Дніпропетровщині, Донеччині та у Києві. Національна поліція отримала майже 1800 заяв та повідомлень, пов'язаних з виборчим процесом. Також складено 44 адміністративних правопорушення. В основному заяви та повідомлення пов'язані з незаконною агітацією, підкупом виборців, вчинення хуліганських дій біля виборчої дільниці. І годину тому завершилося голосування на останній закордонній виборчій дільниці в американському місті Сан-Франциско. На закордонних виборчих округах пораховано вже понад 93% бюлетенів. Згідно з результатами, там перемагає партія «Слуга народу» – понад 29% голосів. Друга – «Європейська солідарність» – 28,72. У партії «Голос» – 18,8. Як голосували українці за кордоном – дивіться далі. Патріотично розпочалася робота дільниці у Варшаві. Від самого ранку, ще до початку голосування, перед дверима консульства вишикувалася невелика черга. Однак протягом дня такого ажіотажу виборців, як під час президентських перегонів, не було. Аналогічна ситуація в Чехії та Литві. Там представники виборчих комісій констатують, охочих зареєструватися для участі у виборах цього разу було менше. І одна з причин – сезон відпусток. Немає ажіотажу на дільницях в Німеччині, хоча члени виборчкому запевняють, явка не набагато нижча, ніж на президентських виборах. Звичайно, хотілося б, щоб мінімум така ж сама, як на президентських. Явка дуже хороша, ви можете бачити, скільки людей приходять. Ми очікуємо, що буде мінімум так само. Спокійно і на дільниці у Брюсселі. У виборчій комісії працюють 10 людей, тоді як охочі проголосувати, заходять по 2-3. Тутешня дільниця приймає українців з Бельгії та з Люксембургу. За 250 кілометрів звідси. З двох країн зареєстровані трохи більше 2000 виборців. Голосують зазвичай менше половини. Для мене було важливо проголосувати, тому що, незважаючи на те, що я живу в Бельгії, моя рідна країна – це Україна, і там живе моя родина і мої близькі люди, друзі. Тому мені важливо, щоб вони жили добре, і я сподіваюся, що так і буде, і що мій вибір щось важить. Велику частину часу я знаходжуся в Україні, тут я по роботі, через те це моє майбутнє, майбутнє моїх дітей. Без ажіотажу і в Лондоні. Потік людей невеликий, але стабільний. Активізувався після обіду. Але на дільниці немає навіть і натяку на черги. У списку виборців на 200 більше людей, порівняно з минулими президентськими виборами. На всю Велику Британію лише дві дільниці – у Лондоні та Единбурзі. Традиційно день виборів для тутешніх українців – це свято. Люди приходять у вишиванках і цілими сім'ями. Перший раз громадянин України біля посольства. Президента він ще нам не допомагав вибирати, а вже ніби за Верховну Раду щось татові намікав, бо він щось на ній агакав і екав. Найпершими проголосували українці в австралійській Канбері. Участь тут взяли 57 осіб. Це 4% усіх зареєстрованих виборців. А от на найвіддаленішій закордонній дільниці в Антарктиді явка 100%. Аби віддати свій голос 12 учасникам української антарктичної експедиції, знадобилося лише півгодини. Ольга Жидецька, Тетяна Логунова, Олена Абрамович, Світлана Чернецька. Новини телеканал «Інтер». Ну і поки що це все. Наступний випуск вийде о 8 годині. Тоді побачимося. До зустрічі.